Мережі телефонного зв'язку вважаються об'єктом підвищеної уваги крадіїв через те, що мають невелику напругу та знаходяться на незначній висоті, кажуть представники Укртелекому. Тільки за 2014 рік зафіксовано більше 400 крадіжок майна підприємства. Загальна сума збитків перевищила 130 тисяч гривень. Неспокійніше почуваються зв'язківці і в цьому році. Вже зареєстровано 60 випадків викрадення кабелів. Відпрацьовуємо рейди з органами, з правоохоронними органами, домовляємося про пункти перекривання постів, розставляємо ми свої Укртелеком і домовляємося, де розставляють кожне РОВД в кожному районі. Як результат, ловити злочинців стали частіше. Тим не менше, постала необхідність у введенні додаткового телефону гарячої лінії. Відтепер за номером 1575 можна повідомити про факти викрадення кабельної продукції. Ми звертаємося до всіх мешканців міста, зателефонувати на нього і повідомити про розташування пунктів прийому металобрухту, виявлення фактів викрадення телефонних колодязів та кришок телефонних люків. Також просимо телефонувати, якщо мешканці будуть бачити проведення робіт у нічний час на телефонній каналізації. Якщо буде така можливість, передати номер та марку автомобіля, який підозрілий. Вся інформація, що надійде до спеціалістів за цим номером, буде анонімною, обіцяють в Укртелекомі. Тож просять городян посприяти у збереженні телефонних кабелів, що виконують не тільки функцію надання телекомунікаційних послуг, а й засобом оповіщення населення.